вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Сьогодні зі мною у студії професор, медіаексперт Микита Василенко та політолог Кирило Молчанов. Вітаю вас. Протягом цієї години говоримо про таке. Старт опалювального сезону відкладається. Бабине літо береже гроші українців. Зеленський, Гончарук та Разумков втрачають народну довіру. Штрафи та позбавлення мандату. Яке покарання готують депутатам-прогульникам? 15 жовтня – офіційний старт опалювального сезону. Підключення до опалення об'єктів соціальної сфери розпочалося минулого тижня. Відсьогодні традиційно починають обігрівати житловий фонд. Втім, у більшості регіонів країни триває бабине літо. Тож там, де тепло та сонячно, запуск опалення відкладається. Тепло дадуть, коли протягом 3 днів середня добова температура повітря буде нижчою за 8 градусів. Загалом опалювальний сезон цього року має розпочатись без особливих проблем. Про це у своєму блозі розповів прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За його словами, лише у 2 містах – Смілі Черкаської області та Новому Розділі на Львівщині – подача тепла може початися пізніше через технічні складності, а не через дарунки природи. Це пов'язано, перш за все, з тим, що послуги надання опалення в цих містах здійснювалося приватними компаніями, структурами, які своїми діями створили критичні ситуації, вирішення яких потребує певного часу. Від сьогодні традиційно починаються обігрівати житловий фонд. Втім, у більшості регіонів країни триває бабино літо, ми про це казали. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. І так, ми сьогодні бачимо, шановні друзі, шановні гості, що бабине літо нам дозволяє і нашій економіці ще трохи поекономити на обігріві власних осель. Все ж таки, на вашу думку, як ви вважаєте, чи буде підвищення на жилищно-комунальні послуги? Це саме головне, що, я думаю, очікує кожного пересічного громадянина. Кирило, ви або я? Професору? Звичайно. Ну, що перше може сказати професор по-професорськи? Дуракам везет нашому правительству. Значить, на кілька тижнів відтерміновано опалення сезону, а значить, на кілька тижнів прийдуть пізніше платіжки, по-перше. По-друге, ніякого відтермінування підвищення ціни за платіжки не буде. Ми тут з Кирилом добре знаємо одне одного. Він зараз підтвердить, що з цим урядом, з цією Маркаровою, як її там прізвище, Маркарова. Да, добра не будет, дорогие киевляне. Переходя на известный вам русский язык, я могу вас заверить, что с 1 января вы начнете подыхать. 11 600 000 украинских пенсионеров. Среди яких в Киеве дуже багато живе пенсионеров. Причем не все они ездят на Лексусах, а большинство чогось ездить на Ланусах. Взагалі не ездить. И рахує кожні гроші. И сегодня я заходив, цікавився, наскільки виростуть ціни. В середньому виростуть відповідно цін на газ на 25-30%. Перше, Кирило краще за мене розкаже про цей уряд. Ну, розумієте, я не хочу ставати в роль Касандри, тому що Касандра закінчила невдалим шлюбом, а я вже, значить, носитися. Але що у вас такі дуже оптимістичні? Так, да, ви знаєте, Іван, ми з вами просто перший раз цей, але вся історія нашої держави і кількасот днів президентства не дають мені нової команди, не дають підстави для оптимізму. Ви скажіть мені, що зроблено з позитивом? Я скажу, that's it's okay. Понимаете, як вони переходять на англійську мову, погано піджен інгліш. Але річ не в тому. Річ в тому, що нам говорили про підвищення – ні. Але міністерка нова каже про підвищення. Інший міністр каже, я жодної книжки не прочитав, нікому не рекомендую. Шановні друзі, розумієте, я б студента свого просто вигнав. Ну, а це ж міністр. Можна назвати його умним чоловіком? Ні. Тому що навіть дурак має розуміти, що якщо він дурак, то тримай свій язик на замку.
Тому що існує безліч досліджень, яких доводиться солідної професори, згідно якої ж навіть читання художньої книжки через друкований текст сприяє посиленню розумової роботи, свідомості, активації свідомості, ецетера. Але в сусідній Австрії, коли дитина не робить виклад книжки на шкільних канікулах, то її просто не допускають до наступного класу, розумієте? В Америці читання художньої літератури – це обов'язковий пріоритет в середніх школах. Саме цьому ви думаєте, що ми всі замерзнемо цією зимою? Я просто кажу про рівень професіоналізму нашого уряду. Якщо міністр книжок не читає та катається на коньках? Самокаті. На самокаті? Да, тоже. Тимошенко на коньках когда-то. Ага, ну я надеюсь, что нет, так по Кабміну. Кто был в Кабміні, то и знает, что справді коридори довгі. Але існує певна самооцінка, розумієте, і як представляє себе міністр перед суспільством, розумієте? Перше. Друге. Я можу про всіх без виключення міністрів таке говорити, можливо, з якимось виключенням, якого я просто не знаю. Але я повторюю, коли Макарова каже, Маркарова чи які, что? Будет повышение цен, соратница Гонтаревой компании, будет повышение цен, то оно обязательно будет. Если у нас есть замминистры, которые получают 33 раза больше президента Соединенных Штатов Америки до сих пор, и за 400 или 500 дней президентства ничего не случилось, то откуда у меня причины для оптимизма? Понимаете, в чем дело? Ну, можливо, у вас є більш підстави оптимістичніше дивитись на речі. Але це прийшло уряд непрофесіоналів. І я закінчу. Я дуже багато виступаю на каналах. Кирило, запросили мене на один з каналів, який я не можу говорити, конкуренти. Але симпатичний канал, ну, звісно, його збираються закривати. Ну, це прецедент, це ж демократи прийшли. Всім на морді кадіть, якщо демократія. От, не люблю я демократів. Але... Виступають якісь люди нові, я з цікавістю на них дивлюсь. Перше, я для себе кваліфікую як рівень сільського вчителя десь 50-х років, коли ні інтернету, ні художньої літератури в школах чогось не викладали. Але ж міністр освіти, бачите, 28 років. Так вона ж красива, розумієте? Тут же треба підходити. Ну, Іван, ми ж з вами... Завершена повною вищою освітою. Кирило, ну що ви пристаєте як міністр освіти? Вона іменно такою повинна бути. Вот. А я просто кажу, що виступає член парламенту, голова однієї з фракцій. Ну, середній рівень. А наступне взагалі двох слів не може зв'язати. Розумієте? Це 3 бали, іди гуляй. Ну, по наших оцінках, це десь 64-65, щоб тільки 2 не ставити. Дивіться, я зараз у нас в ефірі на зв'язку мер Сміли, саме того самого міста, коли були дуже великі проблеми з обігрівом всіх цих мешканців. Так, ми чуємо вас. Ви в ефірі. Добрий вечір, пане Олексій. Добрий вечір. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, зараз, як, наскільки готові до опалювального сезону? Перед усе, хотів подякувати прем'єр-міністру нашому, який особисто опікується на сьогоднішній день входом Сміли в опалювальний період. Адже ви розумієте, що це не проблема міста Сміли і не проблема міського голови. Це проблема України. І ця фірма, яка подавала це тепло «Енергоінвест», вона залишила борг 86 мільйонів в минулому році. Я нагадаю, хто не знає, мене якраз за це звільнили, що я не брав цей борг на наше місто. Але його повісили після того, як мене звільнили, і на сьогоднішній день реструктуризований цей борг. І якщо ми входимо в компанію НАК «Нафтогаз України» в нульовому балансі з приводу боргів, то нам включають газ. І якраз за що я подякував прем'єр-міністру, що 16 мільйонів з бюджету міста, виділених, непідйомних для бюджету міста Сміли, якраз по цим боргам 86 мільйонам. І частина буде... погашаться от якраз цими 16 мільйонами.
І в нас не буде до нас питань, і включать тепло буквально, я надіюсь, що може, якщо ці 16 мільйонів прийдуть і ми їх перечислимо в НАК «Нафтогаз» і в «Облгаз», Буяну Сергію Івановичу, який транзитує нам цей газ, ми війдемо до кінця неділі, можемо ці розриви видимі зняти, це тільки може зробити «Облгаз». Але все залежить від грошей, які виділив Кабмін. А якщо зараз вони, наприклад, не дійдуть ці гроші, які Кабмін виділить? Наприклад, там ще 2-3 тижні. Для цього я в прямому ефірі кажу, що післязавтра зранку я їду в Київ і буду брати в руки цю постанову, яка вже на сьогоднішній день є. І, так би мовити, просити чи бути поруч біля цього рішення, тому що кожен день, я в прошлому році бачив і був присутнім, коли евакуували лікарню. Я цього пережити другий раз не хочу і не можу, тому я буду в Києві і ми будемо разом бачити, як ці рішення воплощаються в життя, втілюються в життя, вибачте. Дякую, пане Олексію. Ми будемо сподіватися, що все ж таки проблема ця вирішиться. І насправді наш колектив творчих журналістів буде надалі, скажімо так, висвітлювати саме проблеми вашого міста, тому що це дійсно дуже показово. Це не проблема вашого тільки містечка і міста. Це проблема взагалі самої системи в країні у нас. Пану сказати, я просто просміла, Кирило, дозволь, я ваш час витрачу. Я написав роман «Війна з готами». Ну, то в Україні він нікому не треба, це зрозуміло. Історичний. Його публікую колись, але там фігурує Сміла і мер, жіночка. Так от, я хочу сказати, що Сміла в 6 сторіччі нашої ери нашого, згадується вже в Апія Марцеліна, це римський письменник. Тобто вона в 6 столітті пережила навалу сарматів, осаду сарматів, облогу сарматів. Потім навалу гунів і зрештою вціліла. Після нового прем'єра я не впевнений. Але ж не вціліла зараз після, скажімо так, минулої влади. І зараз ми впевнені. Пане Кирило, будь ласка. Треба ж пояснити, чому є міста, де, скажімо так, опалювальний сезон буде такому звичайному проходити ритмі, а де є такі, як Сміла. Тому що у нас же вже давно приватні постачальники як тепла, так по суті, так і опалення, і холодної води. І кожен в ці цифри бере, як казали в університеті, зі справочника стеля. Так? І десь гігакалорія стоїть там 1500 гривень, якщо є лічильник, десь 2, десь 3. І в Смілі, там, здається, була просто одна з найвищих цін по країні. Так? І тому реально це непідйомні цифри для мешканців. Тому накопичується величезний борг, що... і тому відключили опалення. Так, і борг залишився далі на місці, тобто на місцевих жителях цього міста. Його тільки реструктуризували. За великим рахунком, так. І це... таку проблемку Дроганчарук отримав від Гройсмана у спадок. Так? І будемо дивитися, що він з цим буде робити. Але тут, якщо брати питання тарифів, проблема ж більш глобальна. Я ось перечитав, вже шкодую, цю програму уряду, так, там на всіх 120 сторінок. Там взагалі нічого про тарифи не сказано. Там взагалі ні про що не сказано. Там є пасаж, що тарифи повинні бути ринковими. А якими ринковими? Ну, вони ж там у Німеччині одні, там, скажімо, там десь там у Греції інші, там, а у Швеції треті. А Землянський, слышите, політичний обозреватель, економіст, виступав і говорить, я теж прочув, він герой вроді вас, вам треба медаль давати тепер. Так от. І насправді ця ситуація лякає, тому що тут Гончарук навіть ще не розуміє, куди він потрапив. Тому що можна сміливо рапортувати, що там опалення буде, але він же ж не каже, за якої цифри. Ось є багато вже дійсно енергетиків, експертів з цієї галузі, котрі кажуть, що у різні там обленерго, так, в різні теплокомуненерго, там їх, ну, в кожному області воно по-своєму називається, так, вже починають переглядати ось тарифи і закладати там на 20-30% більші цифри. Це при тому, що Гройсман та якраз ось останні місяці влітку знижував тариф на газ, а газ – це ключова така производна, звідки вже береться і гаряча вода, і опалення. Ну, дивіться, насправді
Україна свій видобуває газ, який там коштує приблизно 2 тисячі гривень, але ж ринкова ціна 8,5 тисячі гривень. І цей уряд також саме вважає, що саме по ринковій ціні треба, щоб пересічні громадяни купували цей газ. Ну, наскільки це, скажімо так, нормально? Ну, якщо ми, Україна, народ України, це надра, які належать по Конституції нам, чому ми повинні, наприклад, приплачувати ну, в 3-4 навіть з половиною рази більше за газ? Кирило, Землянський сказав, уточнив, на русском языке, говорит, вот эта проблема с тарифами, насколько повышать цену. Он говорит, никакой рыночной экономики в Украине нету, и по газу в том числе, прежде всего. Так он говорит, у меня, цитирую, впечатление, что Коболев будет повышать цену на газ, исходя из собственной фантазии, так сказать. Там 20, там 30, там немножко больше. Насправді, ми, якщо так взяти якісь цифри, то ми платимо, як, звідки береться ця цифра тарифу на газ. Він береться, сугубо, з формули, називається вона Дюссельдорф плюс. Ось є там біржа в Дюссельдорфі газова, там є умовно, скажімо так, середня ціна на сезон, і ось вони взяли її просто в Україні впровадили. Незважаючи на те, що у нас газ добувається власний, він відбувається близько, десь там під Полтавою, а не в Дюссельдорфі, а транспортування закладене як звідти. Тобто, по суті, йде такий грабунок українського населення. Як казало дуже багато експертів, що саме цей транзит, якого взагалі не відбувається, фіктивний. Він покладається на плечі, на саме в рахунки пересічного громадянина. Нафтогаз ще демонструє останні роки надприбутки, там по 16, по 25 мільярдів, і вони цим гордяться. Що саме за цього? Саме за того, що вони заробляють надприбутки на Україні. Споживачах комунальних послуг. Тобто, це дійсно проблема. Якщо Зеленський, відповідно, його уряд не буде з цим вирішувати, то, я думаю, навесні рейтинги просядуть ще більше у них усіх. Ну, ми з приводу рейтингів повернули до питання. Зараз все ж таки дуже класно, дуже погода, бабине літо, зараз ще тепло, але ж ми зараз ще з тією проблемою, що стосується, до речі, і електропостачання. Тому що, бачите, наприклад, пан Ігор Коломойський, він каже, що гривня 60 – це забагато, і вони якось порахували, що гривня ну, потрібно, щоб коштувала саме цей кіловат. Але ж виробники електроенергії, вони кажуть, що сама собівартість гривня 90 по закупівлі вугілля. Ну, знову ж таки, я так розумію, що у нас подорожчання очікуване не тільки газу, а й електроенергії, чи навпаки. Пане Іване, ну, звісно, розумієте, без цього неможливо, тому що одне тягне за собою інше. Але це, як казали при соціалізмі, картаючи проклятих капіталістів, це антинародний уряд. І минулий був антинародний. Причому минулий ми насолодились, ми просто про нього більше знаємо. Я повторяю, этот, если рыженький мальчик Коболев успевает маме переправить и жалуется левом береге, ну, говорит, у меня же обыски идут, да, я маме перевел в Америку, то где он будет? В Америке. Лидеры дщери и сыновья наших лидеров, где общаются? В Англии. Можна перераховувати, так би мовити. Так, Коболєва навіть офіційна зарплатня близько 30 мільйонів гривень на місяць. Так, я повторюю, так я про Коболєва вже не знаю, але у мене десь виписка. Один із замміністрів, зв'язаний з правоохоронними органами, юстиції десь, отримав в 33 рази більше рік назад, ніж президент Трамп. Во-первых. Во-вторых, зарплата Коболева, я не говорю, что она несопоместима, я не говорю, что он дилетант, я просто говорю, что когда придет новое правительство, его надо отдавать под суд. И суд называется военный трибунал. Ну, зараз, значит, пришло уже... Там, насколько оно продержится. Пане Иван, тут закладено две колоссальные мины. Первое, підвищення стін с 1 січня. Друге, это мовна міна. Розумієте? Мы зараз скажемо, здравствуй, дорогой Донбас. Вот с 1 октября следующего года все переходить на украинский язык. Школы. Что они нам скажут? Перше. По-друге, я недавно чув Пушиліна в «Росія-24». Не думайте, я дивлюсь російські канали тільки в плані контрпропаганди. Дурні, до речі, ще дурніше, ніж я сподівався. Але, я вас спрашиваю, в двох словах, звісна Оля Скобєєва, в двох словах, об'ясніть ваше відношення к Україні нової власті. Тільки повна капітуляція. Ну, що за дитячий цей і Донбас, і Донецьк, розпростовувавши обійми, побіжати в найбіднішу країну Європу,
Перша за СПІДом і перша за сіфілісом. Ну, да. Ну, до речі, в ЛДНР також саме зараз з цього року вже підняли рахунки за жилищно-комунальні послуги. Вони це так, підняли, для інформації. Раніше у них було там в 3-4 рази більше, ніж у нас. Тільки сьогодні вранці, я сьогодні їхав в метро, зустрів свого старого приятеля. Ну, будемо говорити так, він працював при минулій владі на людей, які цікавилися зарубіжними країнами, да? Ну, так, десь з розвідкою пов'язано. Каже, Кимович, я вернувся із Криму 2 роки назад, я кожен рік там бував. Це при Петрі Олексійовичі Порошенко. Я думаю, що уряд Порошенка об этом не знав. Всі кримчани, яких я зустрічав, це суб'єктивне враження, я розумію. Але це кандидат наук, він і зараз викладає, доцент. Мого віку людина, солідний дуже. Автор 8 монографій. Говорить, да ні один чоловік не хоче материку. Ні один. Може, там где-то кримських татар, які сидять в тюрягі, може бути, і хочуть, звісно, з тюряги в свободний Київ. Але не більше того. Так тому... в цьому то й проблема, що ми можемо їм запропонувати? Да. Який був лозунг 5 років назад? Ось ми тут побудуємо Європу, так, да. Будемо проводити шалені реформи, підіймемо рівень життя, і вони самі до нас повернуться. Да. Але так вийшло, що 5 років... Ну, скажімо, прямо, чому, наприклад, зараз Україна і всі українці, вони хочуть до Європи, хочуть саме рівня життя, як і в Європі. Дуже багато людей кажуть, що більше 2, а то 3 мільйонів, вони не дочекалися і поїхали там навіть хоча б попрацювати. Так, в ту саму Європу. Пане Іван, значить, я хотів навести цифри. Ми з вами перший раз працюємо, тому маємо дещо погляди, які можна розцінити як екстремальні, не екстремістські, звісно, а екстремальні, промовуються через те, що я професор лівих поглядів, крайні лівих поглядів. Як будь-який розумієте, я журналіст і повинен бути об'єктивним. Так, да, будь-який журналіст, якого я знаю на Заході, професор, всі ліваки. Але об'єктивний я не знаю, я просто підтримую все. Про це тепер я поясню чому. Товариш Фокін, колишній прем'єр-міністр, виступаючи або на 112-му, по-моєму, сказав, що у нас залишилось 25 мільйонів. Я дзвонюсь совєтнику Тимошенко, я говорю, Саша, скільки нас? Сам думаю, 32. Він моментально говорить, 32 мільйони. Але ж, давайте далеко не ходити, виступає Діма Разумков і говорить, нас 35 мільйонів. Як може у нас бути 35 мільйонів? Ну, він ліберал, звісно. Десь нас близько 30 мільйонів. Так, Гончарук обіцяє на грудень 20-го року провести нарешті перепис. Ну, так, так. Да, ні, ну, то дуже... можна звернути ж на колишню владу, так. Да. Це тепер можна спокійно звернути. Але нас десь близько 30 мільйонів. Тепер це офіційна статистика, яку «Слуги народу» поділилися з телеглядачами. З початку нинішнього року з України виїхало 1,5 мільйона населення. 14 мільярдів, да, Кирило, мільярдів за минулий рік. Умовних одиниць перевели заробітчани. Ну, заробітчани, так. Найбільший інвестор в Україні – це шановні, наші заробітчани. Так, шановні гості, ну, бачите, і зараз Росію, навіть ця влада каже, що це дуже позитивний факт, що наші люди можуть їхати в Європу так, працювати. Зараз ми чуємо дзвінок. Будь ласка, ви в ефірі задавайте запитання. Добрий вечір. Юрій Харків. Чому Україні не давали альтернативні точки енергії, сонячну енергію, вітрову, тепло землі, гідро. І на основі гравітації теж можна отримати енергію. Чому це не розвивається в Україні? Зрозуміло. Зрозуміло ваше запитання. Тому що вона дуже дорога. Во всій Європі вона дотаційна. Тобто це такий спеціальний зелений тариф, той же Германії, там, Данії, от Скандинавії. І всі, хто його производить, отримують огромну компенсацію від держави. Вот, за, вот, потому что она считается экологически чистая. Поэтому, если мы еще будем переходить на эти источники энергии, то там тарифы еще вырастут там, в разы просто для населения. Значит, поэтому это увлечение для богатых государств. Вот. А самая доступная электроэнергия – это из атомных станций. И вот, это, кстати, тоже большая проблема, потому что где-то с 20 по 30-й год у нас практически все энергоблоки нуждаются в тотальной модернизации. Их уже ресурс и вымотан. И придется либо же искать где-то миллиарды долларов, чтобы их можно было, скажем так, провести там полную их модернизацию и перезапустить, или придется их закрывать. Потому что это действительно же будет ситуация очень опасная. Маєте на увазі, що може бути такі, як Чорнобиль, трагедія? Ну, не дай Боже, звичайно. Да, але, Кирило, в принципі, це як моторесурс у автомобілі, розумієте? Скажіть товаришу, цьому, який спрашував,
Об альтернативах, щоб прикрили зелену енергетику в Україні. До речі, так, я хотів про це сказати, що насправді ті самі деякі люди, ну, скажімо так, приватні інвестори, які встановлювали сонячні батареї, і вони розраховували саме на цей зелений тариф, який зараз, ну, хай не в тих самих євро, як за кордоном, але ж все ж таки, я не пам'ятаю, там, мабуть, щось 5 чи 6 гривень, це було 6 гривень за кіловат, але ж зараз вийшла постанова, що вже не будуть компенсувати саме за цю електроенергію. От, дорогой товариш, який дзвонив, там же украсть практически невозможно, понимаете? Ну так, сам у себе ти ж не вкрадеш. Да. А в нефтегазі там вважається, що із 100 гривень 90 крадеш. 90, не 10. Такої корупції нет нигде в мире. І ми всі рассчитывали на Портнова. Заметьте, Портнова, який прибув із Москви, и что он расследует и посадит Петю Порошенко, как самого яркого представителя этого. Не посадит он. Не потому, что Портнов не хочет. Портнов хочет. Портнов подвел под эту юридическую базу. Заметьте, один Портнов. Все так, Министерство что-то... юстиции работает... Так, так... Все, это же уже півтора месяца новый генеральный прокурор, и он сейчас каких-то результатов пока что не демонстрирует. Да. Ні, ну демонструю. Я зараз думаю, що можливо він переймається за ключову справу інформацію почуємо. Да, ну є телефонний дзвіночок. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Добрий. Пане Василенко. Пане Василенко, ну ви така людина, а чого з вас такий вчитель вчив, який, що ви його не поважаєте? Ну не треба ж так про вчителів. Вас же вивчили, бачите, який ви грамотний чоловік. І, ну, і для чого ви кажете слово «статистика офіційна»? Хіба ж можна людині вченій говорити про офіційну статистику, якої нема? Є держкомстат. А тепер про опалення. Ну ви ж в стані щось порадити, щось зробити, чи просто... Говорити. Ну, будь ласка, ну, зрозуміло, люди зараз і телеглядачі, саме від вас, як від професора, вони кажуть, що треба зробити? А, обирати нову партію, лівого плану. Ну, хочете, значить, загибайтесь від тарифів. Ви ж хотіли це почути від мене? Я посилався на статистику, а це офіційна статистика. І про кількість тих, що ви були в Україні, і про Маркарову, і це офіційні дані. Обирайте ліву партію, введіть елементи соціалізації, як Китай, який до 2030 року нас дожене і пережене США по ВВП. Це не Василенко сказав, а МВФ. Понімаєте, в чому річ? Обирайте собі принципово інший уряд. Ви обрали уряд, який на процесі дикого капіталізму. А грубо говоря, це жлобський уряд. Понимаєте? І тот, і нинішній. Это более непрофессионально. Там хотя бы дай був якийсь досвід роботи в управлінських структурах. Да. Не воровали при Кучмі, воровали. Не воровали при Кравчуке, воровали. Ну, при Ющенко то подцепилку только воровали. Вот. Но дело в том, что я видел, как работали в уряде Азарова. Я Азарова осуждаю. Осуждамся все. Вот, я Азарова осуждаю. Но я видел, как работали в уряде Азарова, когда министры засыпали во время совещания в столовой. После совещания засыпали в столовых. Потому что они хотели спать. Они по 18 часов работы. У нас что, на роликах катаются? Все признаются в зрівнянні. Да, поэтому, если вы не хотите жить так, как живут в социалистическом Китае, то половину пенсионеров из 11 миллионов 600 или 400 тысяч, которые не в состоянии поехать в Польшу, они там вообще не надо никому, как и здесь, выбачте, вымрут. А вы, 1 січня, згадаєте профессора Василенко. Привіт від Маркарової. Ми далі продовжимо дуже важливі теми, дуже цікава у нас розмова виходить. Побачимось за мить.
Сьогодні у парламенті складали присягу нові члени Центрвиборчкому. А далі депутати взялися за судову реформу. Найбільше роботи у депутатів цього тижня буде у п'ятницю. 18 жовтня під куполом планується година запитань до уряду. А також почнуть розглядати проєкт бюджету на наступний рік. Крім того, цього тижня мають визначитись із покаранням для депутатів-прогульників. За ігнорування засідань народних обранців хочуть штрафувати та позбавляти мандату. Із турборежимом відтепер закінчено. Ми зараз закінчили з турборежимом, каже Олексій Гончарук. Каже про це Разумков. Переходимо до обговорень, я так розумію, законопроєктів, які раніше були. Ну, ми з вами всі мали, скажімо так, дивилися, як вони заходили, без всіляких обговорень. І депутати, навіть не читавши, голосували так, як їм там сказали, чи там, скажімо так, є депутатські свої амбіції. І чи, як це кажуть, партійна дисципліна. Да. Тільки не кажіть слово партія, там вже партії немає. Кирило, ви бачили хоч один осередок партії «Слуг»? Так це насправді навіть не є клубом по інтересах, тому що це, я би сказав, що фракція, вона є вже коаліцією різних груп впливів. Тобто там є ж представники від різних і олігархічних груп, і різних груп, пов'язаних там з західними донорами. Тобто, тому якраз в цьому та є проблема, що тут не було в сюжеті, але навіть за програму уряду не проголосувала вся фракція. З фракції було 225. Це якщо б не голоси інших фракцій, то і програму б не прийняли. Тобто ми бачимо, що не пройшло і місяця, а вже тут пробуксовується ця так звана однопартійна більшість. І я думаю, що чим складніше буде рішення, тим мені буде важче даватися. Тому що дійсно попереду багато непопулярних речей. Наприклад, ринок землі, відкриття. Він також на... Чи не на цьому тижні, так і на наступному буде в першому читанні розглядатися. А ця тема в суспільстві не підтримується. Так, у нас більше половини людей проти. Тому будемо дивитися навіть не про турборежим, а щоб вони хоч щось могли, в принципі, якимось чином взагалі якісно направити. Тому що, ну, я вам скажу, чому турборежим припинився. Тому що не якісні законопроекти. Законопроект про відкриття ринку землі, знаєте, на скільки сторінок? На 3,5. Тобто, ну, це ж, я не знаю, де його писали, але в такому вигляді, якщо його приймуть, то це дійсно повне лібертаріанство наступить. І я так думаю, що жодних запобіжників по тому, щоб селяни не залишилися. Це громадянський конфлікт. А, до речі, слова «громадянська війна» у нас заборонені, тому що канали закриють за це. Але громадянський конфлікт, сказав гетьман всього українського народу, товариш Коломойський, на Ялтинській конференції, недавняя, которая, естественно, произошла в Киеве, потому что Ялта же нам недоступна. Вот он сказал, что неправильный рынок земли, я цитирую его интервью журналистам, растиражированное в СМИ, пожалуйста, обращайтесь, Коломойской земле, приведет к кровавому социальному конфликту, бо до чего приводит дурный подел земли в Украине, перерозподел. Все это прекрасно знают. А хто забув, почитайте Ольги Кобилянської «Земля» або Стефаника, або. Я не буду зараз про це говорити. Тепер, найцікавіше про судову реформу. Я трошки знайомий з юридичною казуїстикою, там такої немає, там вони не знають цього слова. Але зараз, через кілька тижнів, здається, на кінці місяця, будуть вибори в Конституційний суд. Чому це цікаво? Чому я наголошую вашу увагу? Тому що Конституційний суд поки що не належить пану президенту, не контролюється. У нас тепер два голови Конституційного суду. Там зараз поновлений пан Шевченко. Да. Шевчук, я який зараз прийшов на роботу. Значить, такого немає в жодній країні світу, люди добрі. Але будуть обирати, тепер буде з'їзд суддів, і це справді з'їзд, і це голосування таємне, будуть обирати суддів в Конституційний суд. А що буде вирішувати Конституційний суд вже через півроку? Судова реформа. Судова земельна реформа. Тобто, звісно, коли вони приймуть цей псевдозакон про ринок землі, ви читали його, це... Я не... Доктор наук не хоче знаходити епітети, вони в словниках наших не числяться, ці епітети. Вони приймають закон. Ну, скажімо так, батьківщина, я не знаю, що там з тою батьківщиною.
Але точно опозиційна платформа подасть скаргу, подасть апеляцію. Як це називається, Кирило? Подання в Конституційний суд, наприклад, визнання невідповідним до Конституції тексту. Да. І от Конституційний суд, згідно українських законів, має бути визначитись, так би мовити, хто... Чи законний цей законопроект? Чи бути в Україні війні? Чи не бути в Україні війні? Ну, знаєте, або сказав, соціальному конфлікту? Він каже, якщо, говорить, ми зараз розпродамо всю землю, то одразу, мабуть, мир наступить. Я кажу, а чому так вважаєш? Він каже, а захищати більше немає чого буде. По-перше, ні, ну це... Я розумію, що да, тут доля жарту, але... Ну, вже є, коли Коломойський про це каже, розумієте? Який зацікавлений. А те, що куплять українські олігархи, так вони будуть себе поводити абсолютно з тою точністю, що іноземні олігархи, по-перше. По-друге, вони ж продадуть землю, це зрозуміло кому. Тому у мене один такий дуже вертлявий, меткий. Зараз одну хвилиночку, зараз дзвіночок, людина вже чекає. Добрий вечір. Добрий вечір. А це по мені? Ми слухаємо, слухаємо вас уважно. Задавайте, задавайте питання. Мені хотілося б попросити, щоб землю не продавали. За що наші родителі боролись за землю, щоб оставалась нащадкам, а не вирішили продавати її? Да. Зрозуміла ваша позиція. Ви зараз бачите, що у нас постійно гості в студії. Я ще не побачив жодної людини, яка б казала, що ось зараз час продавати українську землю. Про це каже ось і пан професор Микита Василенко. Та й Кирило теж каже. Та насправді ж дуже ж біда в тому, що ось ця монобільшість, вона не слухає жодних інших політичних сил в парламенті, так? І, тому що там якраз опозиція, вона вже, по суті, виє з цієї ситуації. Тому що ось ці 3,5 сторінки тексту, там ж немає жодних запобіжників, немає ні обмежень по кількості скупки цієї землі. Там, здається, лише не більше, ніж 0,5% всієї території України. Тобто достатньо скільки? Десь 200 людей, щоб можна було всю Україну скупити, умовно кажучи. Ну, це максимум. Тобто, ну, я вже не кажу про те, що немає жодного внятного пояснення, що це лише будуть українці. Там написано, що юридичні особи України. Нічого ж не забороняє транснаціональні компанії крупні. Так, зареєструвати тут свою доньку, ну, так звані, там, наприклад, Монсанто України, чи Каргіл України. І просто маючи статки тут все це швиденько скупити і почати сіяти не те, що нам потрібно, а їм потрібно майже лише три позиції. Це рапс, це соя і це соняшник. А в принципі, там на картоплю... Ну, котра... Стали високоліквідні такі продукції, да, які треба. І якраз, я думаю, що в нинішніх умовах вона однозначно буде недооцінена. Ми з колегами рахували, якщо ось цим селянам за пай, ну, якщо десь по $1000 дадуть за гектар, ну, це потолок, напевно, зараз. Тому що в нинішніх умовах злиднів більше ніхто нікому пропонувати не буде. І якраз було б логічно, щоб, може, «Слуги народу» прослухалися і до, скажімо так, інших законопроєктів. Да, тому що ви тут казали про платформу, так Юрій Бойко зареєстрував альтернативний проєкт, де чітко прописано, що треба мораторій продовжити, а поки прийняти про закон про державний земельний банк, щоб держава могла викупати спочатку. Друге, щоб кожен міг отримати свій наділ, там, навіть хто в місті проживає, там, як по Конституції, по 2 гектари. Щоб був кадастр земельний нормальний. 12% садівництво, 25% це... під забудову і до 2 сільгоспоземлі. І ключове – це нормально виписати державний кадастр на землю, щоб він відповідав фактичному розподілу. Тому що ось те, про що казав Микита, він знає, що у нас на паперах написані одні межі, по факту інші, і там дійсно можна продати, чужий буде потім паї, і потім будуть бої за цю землю на місцях у селах. Це може початися караул, що буде творитися. По-перше, по-друге, ну, понимаете, слуги, место слуги на кухне и в подсобке. И учить их надо плеткой, даже не автоматной очередью. Так вот, что я хочу сказать, дорогие товарищи. Никто же не соображает о том, что остатки населения сельского, его уже не 40 миллионов, не 40%, а где-то процентов 25, но будут вынуждены мигрировать в города. Далеко не все из них могут поехать в Польшу или в Германию, тем больше, что проект «Польша» закрывается для украинцев. Мало кто об этом знает, Кирилл подтвердит, им финансирование прикрывают.
європейським. Так, плюс ще поляки зараз будуть повертатися з Великобританії, які виходять з Шенгену і з Євросоюзу. Їм там вже не буде місця. Вони повинні їхати працювати на батьківщину. І, до речі, тут ще біда в тому, що якраз при сучасній обробітці землі там людський фактор він до мінімуму знижений. Зараз один комбайн заміняє там десь 10 радянських цих різних сілок-вілок. Для того, щоб обробити 100 гектарів землі, потрібно десь 8-9 осіб. Все. Більше не потрібно взагалі. Тому якраз буде мінімізація сільського населення, це точно. Іван, я з вами давайте абсолютно... перейдемо зараз, я вибачаюся, все ж таки тема землі, вона актуальна, я думаю, що буде ще там рік, якщо її там швидко не розпродадуть, а ми будемо сподіватися, що цього не стане, тому що підтримки саме народу в цьому питанні взагалі немає. А якщо слуги народу, вони, правда, там, якщо себе так позиціонують... Я вам скажу, на ще... На цьому тижні зараз буде розглядатися проєкт бюджету і буде година запитань до Кабінету міністрів. От які би ви, скажімо так, 2-3 запитання від себе би задали? Ні, ви мене не провокуйте, бо я ще... Я не провокую, я вже зрозумів, що з вами дуже емоційно. Я просто хочу сказати, що один меткий вертлявий, значить, журналіст... Погане слово у мене. Каже, ви мені назовіть хоч одну країну міру цивілізованою, де продажа землі запрещена. Ізраїль, наприклад, Канада. 90% державної землі в Ізраїлі. Та, знаєте, і такі, майже 50%. Проститутки, розумієте, обслуговують владу. Так, а у Франції чи Польщі, там, наприклад, не більше 300 гектарів в руки. І то, якщо в тебе є фермерський досвід обробітки землі. Тобто, наприклад, якщо я живу в місті і маю гроші, мені не продадуть, тому що я не маю жодного до неї відношення. А я почитав, знаєте, скільки коштує земля в Австрії? Це не земля українська, це скеля Австрії. 42 тисячі євро, причому треба мати письмову... До 80 тисяч. До 80 тисяч. Так, це скеля коштує 40 тисяч. От. А у нас вони думають, що їм дадуть по тисячу доларів. Ага. Пане Кирило, давайте, от, що стосується бюджету, що, які би запитання ви би задали нашій владі, нашим керівникам, нашому уряду? Це буде розглядатися, як я розумію, в п'ятницю буде година запитань до уряду. Мені якраз цікаво було б почути від прем'єра, що у нас буде з тарифами. Вони ж повинні закладати макроекономічні показники, там, це, там тарифи на газ, там, на електроенергію. Що буде відповідно з субсидіями, тому що в бюджеті вони зменшилися. Тобто тарифи будуть зростати, а було в цьому році 55 мільярдів, а в наступному заклали 48. І до речі, кстати, ключове питання, воно таке рамкове. Чому у нас спочатку з'явився проєкт бюджету, а потім програма уряду? І чому вони зовсім різні? Тобто, якщо почати цю програму, вона абсолютно не відповідає тому бюджету. Тобто, Гончарук каже про зростання економіки, там, 6-7% на рік, а в тому бюджеті складено 3. Тому я так розумію, що те, що тоді вносили в вересні, вони зараз повністю повинні переписати його. І відповідно до нової програми уряду, так і позакладати. Тут залишилося вже 3 дні. Ну, можливо, вони над цим працюють, тому що, чесно кажучи, поки що ось те, що ми побачили, це все абсолютно сире і недоопрацьоване. Я сподіваюся, що хтось їм, можливо, допоможе, і за скільки там ще 2,5 місяця є, щоб вони допрацюють цей текст. Тому що поки що те, що було в першому, скажімо так, в першому читанні, це по суті ось ну, бюджет Гройсмана, так? Але проіндексований на рівень. Ну так, всі про це кажуть, що це, але ж на 3% прогнозує зростання і МВФ, до речі, місія МВФ. Вони кожен рок так прогнозують. Ну, тобто вони так думають, ну, і ваше ставлення до цього. У нас 3% не було, ви пригадуєте. І... За рахунок чого може бути зріст на 3%? Когда... Живаго сказав тоді, коли Гройсман об'явив зростання 2,5%, він говорить, привод. Тому що він навіть в ВВП умудрився включити, буквально цитирую, «деньги переселенців, які пересилаються, які працюють на землі». І от заробітчан. Тобто заробітчан, вони, да. Це як інвестиції, так вважаю. Да, він вважає, що це інвестиції. Тобто, грубо говоря, коли я перший раз услышав о том, що на 40% собираються підняти ВВП за 5 лет, я говорю, ну да, це ж в 95-му кварталі. Я на повному серйозі спросив. Ні, говорять, це заявлення правительства. Я говорю, в 95-му кварталі. Ні, правительство. Я говорю, китайське ВВП упало 63-64, я не помню сейчас точно. Ну, с 8. Так Китай 30 лет над этим трудился, чтобы у них 6 было с чем-то.
А у нас 8 років. Ну, можливо, в Китаї не такий досвідчений уряд, який зараз у нас. Да, вони книжки не, не такі фахові реформатори. Ну, зараз ще рік не прийшов, а якщо ми подивимось, що буде, ну, хоча б навесні, скажімо так, наступного року. Шановні друзі, репліку. Тут ще проблема в тому, що Гончарук дуже хитро зробив. У нас по Конституції як? Прем'єр-міністр подає програму уряду на рік. І через рік звітує, що він виконав за цей рік цієї програми. Чотирічку. А Гончарук зразу програму на 5 років. Тому я не розумію, про що він буде звітувати наступного року. Там жодних дедлайнів нема. І що, його щось питають, скаже, ну так у нас же тут строк на 5 років, а через 5 років я буду відповідати. Ну, тобто, насправді він так досить так настирно, по суті, зняв з себе всю відповідальність вже в майбутньому. Але ще пан Зеленський сказав, що він одразу звільнить Кабінет міністрів, всіх розгон і так далі. Ну, я так думаю, що буде сам президент на себе брати відповідальність. Шановні друзі, його спитали про підвищення тарифів після 6-ї години. Я цей історичний момент запечатлів в сознанні. На прес-сухі, як говорять журналісти, спитали. Він сказав, що ми будемо піднімати планку, нижчу планку. Тобто ми не будемо піднімати, тарифи ми опускати не будемо, а ми навпаки будемо піднімати середню зарплату, рівень зарплати місця. Тобто он ушел также от ответа, Гончарук уйдет так или не так, но я повторю, оскільки я не бачу результатів за півроку, то де у мене гарантія, що вони з'являться, розумієте? До речі, давайте от наступна інформація. Да. Слуги народу втрачають любов українців. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. За останній місяць президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Олексій Гончарук втратили по 7% народної підтримки. Спікер парламенту Дмитро Разумков – 6%. Опитування проводили мобільним телефоном по всій території України, крім тимчасово окупованих. Опитано 1200 повнолітніх респондентів, похибка не перевищує 3%. То, про що ми з вами казали, то на що, скажімо так, сподіваєтесь або розраховуєте, або, скажімо так, з власного досвіду ви кажете про те, що любов до слуг народу, з боку народу, вона буде постійно, скажімо так, зменшена. Пане Іван, ніхто не відкриє секрет, що це не любов до слуг до народу, а антипатія до порошенківських компаній Порошенка. Да. Я ще раз повторяю, він вів сатиру, наш президент, як президент, вів сатиру возродив лучші традиції вар'єте, я маю в виду театру, когда он был как театр, 19-го, начало 20-го столетия. Сатиры в украинской литературе не существовало, исключая журнал «Перец», который был, в кращем упадку, гумористичный. Да, он играл роль комика, но теперь ему приходится играть роль в трагедии, а не в комедии. Поэтому мне его искренне жаль. Я считаю, что если будут ставить 95-й квартал, то это будет слабым утешением. Но вопросы к уряду, ну я не привык слугу спрашивать ее мнение, понимаете? А как они будут врать, мне не интересно, они двух слов связать не могут. Просто про чому падає рейтинг, ну тут в принципе це очевидно, і я вже так прикинув, що ну які ж там були ключові лозунги у Зеленського. Це мир. Так, це перший був пункт у нього, він казав, що він все буде на цьому робити. А друге, це весна прийде, будуть посадки. Ну ось перейшла осінь, ні наступив мир, ні посадки не почалися. Так, сюди ж можна додати відсутність внятної позиції по тарифам, по соціальним виплатам, по відповідно гуманітарному блоку питань. Так, тобто там Зеленський обіцяв розглянути там чи переглянути, чи подивитися хоча б на цей закон про мову, що з ним робити. Тобто немає якраз жодного. За великим рахунком немає жодної позиції в зміні політиці, порівнюючи з Порошенком. Так? Тобто, по суті, йде таке продовження того ж вектора. Я розумію, що він там дістався йому у спадок, так, але поки що президент так і не зміг сформувати якусь свою власну або хоча б навіть якщо не державницьку, то політичну позицію партії так, по всьому спектру цих питань. Тобто, ну, і відсутність цієї конкретики, вона, напевно, і пугає людей, тому і падають рейтинги.
Зрозуміло. Ви знаєте, зараз є ще така дуже цікава інформація про те, що українці та росіяни стали краще ставитись один до одного. Про це свідчать результати спільного дослідження Левада-центру та Київського інституту соціології. 56% опитаних росіян позитивно ставляться до українців. 54% українців відповідають взаємністю. Від початку року симпатії українців до сусідів зросли у 1,5 рази. Негативне ставлення висловили третина росіян та третина українців – 31% та 35% відповідно. Ще в середньому по 12% з обох боків не визначились. Незалежність обох країн з відкритими кордонами, безвізового і митного режиму підтримують 54% росіян і 49% українців. Протилежної думки – 23% та 41% відповідно. За єдину державу висловились 3% опитаних українців і аж 19% росіян. У Росії опитано понад 1600 повнолітніх респондентів, в Україні понад 2000. Дуже цікава така інформація. Ми зараз побачили, що 5 років, скажімо так, війни, про саме, як ви казали, що було підкреслено на саміті Ялта, який пройшов в Києві паном Ігорем Коломойським, про війну громадянську. Але ж ми бачимо, що саме серед народу є поліпшення відносин. З чим це може бути пов'язано? Ну, по-перше, розумієте, воно і не було поганим. Тому що ми кажемо про путінський режим. Як на мене, Путін совершив трагічну ошибку, яку придеться розслідувати на поколінням його послідователів. Он захватил Крым, потеряв Украину. Кирилл, я не знаю, как вы, зато получил базу в Сирии, понимаете? Для того, чтобы иметь базу в Сирии, надо иметь как минимум одну авианосную группировку. Нету даже одной. Вот. Потеряв Крым, то есть захватив Крым, захапав Крым, он получил стойкий конфликт, потому что все упирается в Крым, как Донец-Донбасс. Первое. Второе. Я могу с абсолютной уверенностью сказать, что с россиянами, во всяком случае, с теми, кто я контактирую, они, но это, очевидно, все-таки не группа интеллектуалов, не смотрят российское телевидение. Центральные каналы они, в принципе, не смотрят. Б. Они относятся к Украине очень хорошо. С. Они ни в коем случае не хотят с нами соединяться в едином братском порыве и образовывать унитарное государство. По одной простой причине. Хохлы. Да ну вас с вашими революциями, майдандами. Простого народа 14%. Это освічені люди. Это профессора, это поэты, это литераторы. Разумеете? Не, хохлы, вы разбирайтесь сами. Мы вас любим, жалеем. Если что, поможем. Но мы с вами, значит, извините, не хотим. Треба ж розділяти, що є українці негативне ставлення до керівництва Російської Федерації, до керівника Кремля, а до простих громадян у нас завжди десь було на межі 50%. А зараз, коли за півроку, хоча б риторика трохи влади змінилася, я не кажу про дії, риторика нового президента, вона перестала бути такою мілітаристською, тобто, якщо Порошенко, він особливо перед виборами був в такому амплуа яструба війни, і постійно нагнітав ситуацію, то зараз Зеленський навпаки так намагається якось такий дискурс миру, по суті, хоча б словесно нав'язувати, відповідно навіть не займатися якимись образами опонентів. І тому якраз ми бачимо, що і ставлення серед рядових громадян, воно починає вирівнюватися. Цікаво мені взагалі було, чому ще з 2014-2015 рік і так далі, коли був конфлікт в самому розгарі, як це кажуть, але ж три потяги, які, наприклад, йшли до Москви, наприклад, Львів-Москва, Хмельницький-Москва, вони завжди були, квіток не можна було купити. Так і зараз не можна купити. Шановні друзі, я вам хотів дати російську статистику напослідок. У 19-му році, в перше півріччя, заїхали в РФ, Російську Федерацію, слухайте уважно, з Узбекистана 918 тисяч, маленького Узбекистана, мільйон за півроку. З Таджикистана 524 тисячі, Киргизстан 265 тисяч, а от з України на 4-му місці була на 1-му 165 тисяч. Це за півроку. Звісно, їм приємніше бачити славянина в ролі робочого на шахтах або на нафтобазах, ніж узбека
в качестве водилы такси, как в Москве. Все узбеки. Ну, хоча б мовно, скажімо, і мовно, так, і релігійно, да, і все таке. Але я повторюю, я жодного разу не цей. Просто єдине, що вони кажуть, центральне телебачення дивитись неможливо. Он Кирило дасть свідчення про центральне телебачення російське. Це не жах, а... Я там не був, тому я не знаю. Ні, я маю на увазі, ви ж дивитесь його. А, ну інколи так. То я теж не був. Ну, зараз є інтернет в кожному домі. Інтернет, да, подивіться, розумієте. Це не проблема взагалі. Це, по-моєму, треба його включати в примусовому порядку. В Новій Україні, Скабєєву, цих всяких Соловйових і прочих. І ми зразу зрозуміємо, що ви, звісно, нам браття, але краще дати нефть подешевле і верніть Крим. Ну, Крим не вернуть, так що це... Ну, але ж ви знаєте, взагалі... Мечтати треба, так? Ну, то, що, скажімо, взагалі економічні питання, вони завжди розглядалися через призму саме державних діячів, через політику. Да. І, да, на жаль, народу, росіянам, також саме українцям... не можуть вони вирішувати ці питання, хоча я думаю, що народна дипломатія, да, і мир був би скоріше, і війна би зупинилася, да, взагалі. А ми зараз бачимо, що насправді, як пан Кирило сказав, що президент Зеленський все ж таки зробив ті самі кроки на зустріч миру з прийняттям формули Штайнмайєра, але ж побачили, що в країні залишаються ці самі політики, які не розділяють, скажімо так, його... Ну, тут це дилема Зеленського, тому що за великим рахунком за нього голосувала пасивна більшість, а протистоять йому вулична активна меншість. І це буде залежати, як він це зможе поставити. Якщо він зможе продемонструвати, що лише у влади є монополія на застосування сили, так, тоді він зможе і далі свій курс просувати. Якщо все зведеться до того, що він буде... По суті, або загравати, або навіть боятися ось цієї купки людей, їх там декілька тисяч зазвичай бігає, так, то, ну, звичайно, всі його плани і всі його ці проекти, вони накриються мідним тазом, і, скоріш за все, і рейтинг так само піде вниз. Тому що якраз ось ті, хто за нього голосував, як ви казали, вони голосували проти курсу Порошенка. Так? І тому про продовження конфлікту в стадії ні війни, ні миру – це продовження старої політики, яка була всі останні 5 років. Тому, якраз, я думаю, тут зараз Зеленським потрібно визначатися, взагалі, ось як він хоче увійти в історію України. Насправді. Перший постріл, Кирило, перший постріл, не дай Бог, ви зараз там на лінії розмежування. Кто-то из бравых полицейских с дуру нажал, направил мне туда это. Первый бы выстрел там, мгновенно бы решил ситуацию в Киеве. Я хотел вам напомнить, что в Великой Французской революции принимал участие 10% населения. Это самый большой процент, вы знаете прекрасно, самый большой процент революции всего мира. 10%. Обычно 2-3. Вот это неправая меньшесть, неправое большинство. Большинство – это тупые овцы, как сказал известный классик. Вот. А меньшинство решает. Меньшинство активное, меньшинство мыслящее. Меньшинство динамичное – самое главное, оно инициативное. Собственно говоря, Майдан – это тоже меньшинство. Но Майдан пассионарное, решился. Как писал Гумилев. Ну да, Гумилев был специалист и плохо кончил. Вот, поэтому поменьше будет. Об этом говорить о перспективах України. Давайте все ж таки будемо сподіватися, що уряду вдасться обігріти населення України, що уряду вдасться досягти тих самих цілей, які вони перед собою поставили. І що стосується стрімкого росту ВВП, що стосується наповнення казни і... Кожен українець, дай Боже, щоб були наші сім'ї заможні. Знаєте, хочеться дуже вірити. Це останнє, що залишається зараз у кожного пересічного громадянина. Я согласен з вами, особливо Алые паруса. Ну, уряд нас обігріє, лизнявши останню сорочку пенсіонерів. Шановні гості, час ефіру вже підійшов до кінця.
Я дуже радий був з вами спілкуватися. Впевнений, що наші телеглядачі ще вас побачать. Я дякую нашим гостям, а від глядачів чекаю дзвінків у наступній годині. Вже бачу у нашій студії Катерину Одарченко та Андрія Золотарьова. Замить поговоримо про результати роботи тристоронньої контактної групи у Мінську та новий ультиматум Білецького. Не перемикайте.